Перегони на санках та лижах, перетягування канату, а також спільна робота над сніговиком. Для дітей з ходу влаштували справжню зимову казку під кінець їхнього відпочинку на Прикарпатті. 37 дітей приїхали з Луганщини, частина з Лисичанська, але більшість із прифронтових містечок, де чути вибухи чи не щодня. Запросили дітей подалі від обстрілів місцеві волонтери. Дітям потрібна була поїздка, і починає від того, що тут мирная жизнь, это во-первых, а во-вторых, дети должны узнавать свою родину, Украину, что это такая же Украина, как и там, просто немножко западнее. Усі діти як один розповідають, відпочинок їм дуже подобається. Приємно вражені гостинністю прикарпатців. Звісно, мені дуже тут подобається, тут добре, тут хороші люди. Ну, якби, ходили там слухи, що про вас плохо говорили. Ну, якби, ми приїхали, ми переубедились в цьому, що ви хороші люди, дуже добре к нам відноситесь. Впечатлення маса, це взагалі дуже цікаво, дуже увлекательно. Ми тут всі переживали, що хтось замерзне, ніхто не замерз, всім жарко. Тобто, дуже цікаво. Окрім організації пізнавальних та цікавих екскурсій, дітей на проживання радо прийняли франківчани. Частина діток жила в сім'ях, в сім'ях наших працівників соцполітики, дехто розібрав у свої сім'ї, з волонтерів взяли свої сім'ї. І частина дітей жила в готелі біля Івано-Франківська. Після двохтижневого відпочинку діти з Луганська збираються додому з купою вражень та сподіванням повернутися знову на Прикарпаття, де їх прийняли з відкритим серцем та щирою душею. Ольга Грицьев, Юрій Тьміль, новини телеканал РАІ.